Ковбаса без м'яса, випічка без яєць і морозиво без молока. Альтернативне пісне меню склали у Києві на фестивалі веганів. Так вирішили довести, що смачне може бути й корисним. Причому не для окремих людей, а планети загалом. Це як салям, наш фірмовий сервелат. Сервелат на фестивалі веганів. Ніби нонсенс, а насправді все логічно, запевняє ковбасних справмайстер Оля із Харкова. У дівчини таких смаколиків ціла ядка. Тут ані м'яса, ані тваринних жирів. Натомість їх замінники – соя, пшеничний білок, кокосова олія та червоний рис. Проте на смак від звичайного непісного продукту не відрізниш. Це назва така ковбаса, так? А це сейтановий продукт. Це певні. Якщо ви візьмете її додому, наріжете, дасте своєму друзям, чоловікові, татові, мамі, всім, навіть собаці, котові, вони його будуть їсти, тому що це наскільки смачно. Утім, краще один раз спробувати. Дегустація на місці, так би мовити, не відходячи від каси. Где-то більше чувствуется специя, где-то менше. Ну, по крайней мере, по вкусу съедобно. Дуже вкусна, така немножко солененька, з вкусом тофу і похоже дійсно на ковбасу. Олеся і Павло гостей дивують десертами. Свої тортики та тістечка через яскраві кольори називають космічними. Усі інгредієнти в них теж рослинного походження. Без молока, вершкового масла і яєць майстри примудряються робити бісквіти, різноманітні суфле і навіть Наполеон. Многі рецепти – це просто любимі, знакомі вкуси. Тобто там з дитинства якісь дуже вкусні пироги або тортики, які подобаються. Просто адаптовані на веганський лад. Веганство – це стиль життя, кажуть його прибічники. Йдеться не лише про їжу. Косметика, одяг і взуття, за їхнім переконанням, теж треба виготовляти гуманно, без шкоди тваринам та природі. І це більше, ніж просто модний тренд. Я зараз цитую доповідь ООН. Глобальне зрушення в сторону веганства необхідно, щоб врятувати світ від змін клімату. Да? Тому що промислове тваринництво відповідальне за 51% викидів в атмосферу. І це є основною причиною змін клімату на планеті, які зашкоджують всьому живому і в тому числі людині. Все-таки більше тих, хто хоче дізнатися про це. І це радує, бо ми робимо фестиваль не тільки для своїх. Ми робимо фестиваль для всіх, для того, щоб люди побачили, ознайомились з тим, що можна гарно жити, нічого, ні в чому собі не відмовляти, етично. Такий фестиваль у Києві проходить вже вдруге. Цьогоріч у ньому взяли участь виробники з 5 областей України. 10% від коштів, зібраних тут, організатори перерахують на користь зоозахисних та екологічних проєктів. Поліна Спасенко, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер.